Перші 8 людей вже отримали компенсації за програмою «Є-відновлення». Йдеться про кошти на ремонт пошкодженого житла, де сума виплат до 200 тисяч гривень. А от коли заявки зможуть подавати ті, хто вже зробив ремонт власним коштом? Чи вистачить грошей на всіх? Відповіді на ці питання знає моя колега Анна Камінєва. Вона поспілкувалася із Наталією Козловською, заступницею міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Отже, місяць працює програма «Є-відновлення». Як ви її оцінюєте? Скільки заявок вже виконані і чи є пріоритетність в них? Станом на сьогодні майже 18,5 тисяч заявок на отримання компенсацій отримано. Люди подають заявки незалежно від того, який характер пошкоджень вони мають. Але хочу вам сказати, що нагадати, що наразі запущено перший етап компенсації, який передбачає надання можливості допомоги людям грошима для відновлення будинків, які мають незначні пошкодження, і максимальна сума компенсації 200 тисяч. Наразі органами місцевого самоврядування створено вже більше ніж 450 комісій для розгляду цих заявок. Нагадаю, що відповідно до правил програми органами місцевого самоврядування розглядаються заявки, які подаються людьми. Орган місцевого самоврядування повинен вийти на місце, зафіксувати, що саме пошкоджено, заповнити відповідний чек-лист, розрахувати суму компенсації і прийняти відповідне рішення, яка сума компенсації підлягає громадянину на оплату. Станом на сьогодні органами місцевого самоврядування, а ще раз нагадаю, це більше ніж 460 комісій, взято в роботу близько 2400 заявок, і вже ми маємо зреалізоване рішення, які пішли на оплату в казначейство і вже перераховані людям по 8 заявкам, а і близько 15 вже зреалізовані і будуть передано наступним траншем на оплату. Тобто робота за цей місяць зорганізована органами місцевого самоврядування, створені відповідні комісії і можна сказати, що процес почав відбуватися. Ви сказали, що таких заявок вже подано понад 18 тисяч. Власне, яка географія цих звернень і чи вистачить виділених урядом коштів на компенсацію? Близько 6,5 тисяч заявок отримано саме по Харківській області. Ми розуміємо, що переважна чисельність – це все-таки місто Харків. Наступне за територією – це Київська область. Близько 4,5 звернень, і найбільше з них, ми розуміємо, це місто Ірпінь. А потім Миколаївська, Херсонська, Донецька, ну і далі по спадаючій. На першому етапі прийнято рішення, враховуючи ту кількість заявок, яку ми мали на момент виділення заявок, 4,4 мільярда гривень. І станом на зараз цих коштів більше, ніж достатньо для того, щоб задовольнити всі бажання по компенсації по першому етапу. Коштів в фонді ліквідації на цей час достатньо, тому ми закликаємо, по-перше, людей активніше подавати заявки на отримання компенсацій і органів місцевого самоврядування закликаємо пришвидшити свою роботу для того, щоб задовільнити всі звернення громадян і надати можливість їм отримати компенсації. Частина людей вже власним коштом зробила ремонти. Чи є для них процедура отримання компенсації? Програма по компенсаціям буде складатися з декількох етапів. Перший етап – це той, про який ми з вами говоримо – компенсація за незначні пошкодження. Наступний етап – це компенсація за об'єкти, які повністю знищені. І наразі ми чекаємо підпису прем'єр-міністром під постановою Кабінету міністрів, яка регулює цей порядок. Це буде другий етап. І третій етап – саме той, про який ви говорите. Якщо люди виконали роботи самостійно, вони також зможуть розраховувати на отримання компенсації, і ми плануємо, що зазначений механізм запрацює в наступному місяці. Ви вже згадали про те, що має працювати 460, якщо я не помиляюсь, комісії. От, власне, як налагоджена їхня робота і які критерії вони використовують при оцінці оцих пошкоджень? Для того, щоб не допускати суб'єктивного рішення комісії органів місцевого самоврядування при оцінці характеру пошкоджень, постановою Кабінету міністрів врегульовано це питання, і воно врегульовано в спосіб заповнення комісією органу місцевого самоврядування відповідного чек-листа. Зазначений чек-лист містить в собі
інформацію про характерні пошкодження по об'єкті, які можуть бути, і містить в собі вартість відновлення саме однієї одиниці пошкодження тієї чи іншої категорії. Тобто це говорить про те, що ми маємо уніфіковану формулу по відношенню до того, що саме пошкодження, і органам місцевого самоврядування це легко буде порахувати. Якщо пошкоджений дах, передбачено в чек-листі, що відновлення одного квадратного метру даху має фіксовану вартість. Відновлення одного вікна має фіксовану вартість. І відновлення, наприклад, там встановлення дверей також має фіксовану вартість. Органам місцевого самоврядування необхідно тільки заповнити обсяг. Чи це одне вікно, чи це два вікна, чи це одні двері, чи це двоє дверей, чи це 20 квадратних метрів даху, чи це 60. І автоматично система розрахує вартість і буде визначено, скільки буде підлягати компенсації тому чи іншому власнику домогосподарства. Це такий так званий калькулятор, який дозволить, по-перше, пришвидшити процес нарахування, дозволить перевірити цю інформацію будь-кому, тому що ці документи заповнюються і вносяться в реєстр пошкодженого і знищеного майна. Які виклики виникали під час запуску самої програми? Ми маємо пошкодженим більше ніж 180 тисяч об'єктів. Це і пошкоджені, і знищені. І ми розуміли, що кількість заявок буде надто велика, і ми розуміли, що нам необхідно зробити продукт, який дозволить прозоро, з можливістю перевірки, але оперативно приймати рішення для того, щоб люди змогли отримати компенсацію. Це було основним викликом при розробці цього продукту. При реєстрації заявок були скарги, що в деяких користувачів дії не показує їхню адресу. От, власне, чи були такі проблеми і чи вдалося їх владнати? Для того, щоб мати розуміння, що компенсацію отримає саме власник житлового приміщення, одним з критеріїв верифікації власника є наявність такої інформації в реєстрі нерухомого майна. Тому наразі, ну, по-перше, радимо всім власникам житла на території України, будь-де б ви не знаходилися, подати ваші документи через центри надання адміністративних послуг або через реєстратора і внести інформацію про своє приміщення до реєстру нерухомого майна. Вам в подальшому не потрібно буде доводити, що саме ви є власником вашої квартири. Дякую за цю інформацію. Гарного дня. Та я вам дякую. Тихого дня всім.